Вітаю вас в ефірі «Правова допомога», платформа правових консультацій, де ми спільно із юристами системи безоплатної правової допомоги будемо надавати вам роз'яснення і консультації щодо різних актуальних питань. Зокрема, наша тема сьогодні – робота за кордоном. Спочатку пропонуємо послухати запитання. Мій чоловік офіційно працює в Польщі по трудовому договору. Уже 2 тижні йде затримка по заробітній платі. Хвилюємося, що її можуть так і не виплатити. Що робити в такому випадку і до кого можна звернутися? Світлана, місто Конотоп. У нашій студії сьогодні юрист системи безоплатної правової допомоги Ігор Шпак. Пане Ігорю, вітаю вас. Добре. Скажіть, які поради ви можете надати з цього питання, от що робити в такій ситуації? Перш за все, необхідно спробувати добровільно врегулювати спір. Адже на великих підприємствах затримки з оплатою праці можуть бути пов'язані саме з якимись банальними помилками чи бухгалтерськими неточностями. Потрібно звернутися до роботодавця з письмовою вимогою, так звана вимога оплати. Даний механізм регулювання спорів в Польщі зараз досить поширений, і зазвичай всі спори вирішуються на цьому першому етапі. Потрібно звернутися з письмовою заявою до роботодавця з вимогою оплати праці. Якщо ж це не допоможе, то далі необхідно звертатися до інспекції з питань праці. Це аналог Державної служби України з питань праці, але в Польщі. Після того, як ви повідомите інспектора про порушення ваших прав і невиплату заробітної плати, він звертається до роботодавця з вимогою в найкоротший час здійснити цю оплату. А якщо він цього не зробить, то на підприємство буде накладений величезний штраф. Ну і третій варіант – це звернення до суду. Якщо така ситуація виникає у людини, яка офіційно не працевлаштована, то у неї, виходить, взагалі немає шансів? Ну, з цим дійсно є великі проблеми. Адже якщо ти офіційно не працевлаштований, вимагати дотримання якихось прав, які на бумазі не зафіксовані, досить важко. А по-друге, якщо ти офіційно працюєш непрацевлаштований, то це є порушення не тільки з боку роботодавця, але й з боку і працівника. І штрафні санкції можуть понести обидві сторони. Але все ж таки пару рекомендацій я можу дати. Спочатку необхідно звернутися з ультиматумом до роботодавця, що або ти мені платиш заробітну плату, або я звертаюся до інспекції праці. Тобто, можливо, вийде залякати, і роботодавець сам добровільно сплатить ці суми. Але якщо цього не відбувається, то спочатку потрібно звернутися буде до податкової, повідомити про те, що відбувається неофіційне працевлаштування. Вони накладуть штраф. Це буде десь декілька сотень злотих, доведеться заплатити. Після цього можна звернутися до інспекції праці, щоб вони встановили факт неофіційного працевлаштування. І після цього потрібно вже звертатися до суду. Звичайно, необхідно тверезо оцінювати свої шанси і можливості, тому що якщо вам заборгували невелику суму, там до 1000 злотих, то, звичайно, не варто стільки витрачати свого часу, бо справа в суді може йти насправді і не один рік. Але якщо це якась значна сума, то я рекомендую робити саме такі кроки. Скажіть, будь ласка, от які поради ви можете дати тим заробітчанам, які планують працювати за кордоном, щоб уберегтися від таких обманів? От що потрібно робити на випередження? Так, зрозумію. Найпростіший і найефективніший спосіб уникнути подібних ситуацій – це, звичайно, не допускати їх. Особа, яка знає свої права, вона буде, важко таку особу обманути або порушити її права. Перш ніж встраюватися на роботу, необхідно перевірити свого майбутнього роботодавця. Тобто пошукати інформацію, почитати відзиви. Наступний крок – це обов'язково слідкувати, щоб працевлаштування було офіційним, щоб були відповідні договори, підписані документи. Тоді можна щось відстоювати свої права. І по-третє, це в разі будь-яких порушень необхідно фіксувати всі порушення будь-яким способом. Це може бути фото, відео, і маючи на руках документи, вам буде набагато простіше щось довести. Також я хотів би порекомендувати, що це не обов'язково має бути порушення трудових справ. Взагалі, якщо з українцями відбуваються якісь надзвичайні ситуації за кордоном і потрібно отримати допомогу від своєї країни, ви можете завжди звертатися на гарячу лінію Міністерства закордонних справ. Це 044-238-16-57.
Спасибі вам за роз'яснення. Я нагадаю, дякую, що в ефірі була правова допомога. Якщо у вас виникають якісь питання, то отримати консультації ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги. Ви його зараз бачите на екрані. Тож обов'язково знайте і захищайте свої права. І до зустрічі на АТВ.